Один за одним до Харкова прибувають три фанатські потяги з різних куточків України. На пероні Київ, Чернівці, Тернопіль, Вінниця, Житомир, Крим, Донбас тощо. Києва приїхали ми всією сім'єю і друзями, приїхали вболивати за нашу збірну. Вже не перший рік, того року ми були теж в Харкові, вболіваємо ще раз. Ми приїхали, щоб перемогти, щоб перемогти, щоб перемогти. Слава Україні! Героям слава! 3,5 тисячі вболівальників в одне футбольне серце з'єднала акція «Вірні збірній». Масштабний тур для фанів організували вдруге. Перший такий виїзд відбувся минулоріч перед грою з Туреччиною. Останні, напевно, матчів з 10 збірної України ми завжди їздимо і підтримуємо нашу збірну, тому що Севастополь – це Україна, і Севастополь завжди підтримує Україну. Слава Україні! Героям слава! Дуже добре, що таке зробили таку вірні збірні. Це дуже єднає країну, всіх, всі міста як в одне ціле. Приїхав вболівати за Україну, вірній збірній, своїм хлопцем разом. Фан-марш із вокзалу до стадіону розтягнувся майже на 2 кілометри. Із жовто-синіми прапорами під бій барабанів тисячі голосів затягнули пісню, якою відтепер обіцяють супроводжувати кожен гол збірної. Все чудово, все на вищому рівні. Ми всією федерацією, Житомирської обласної федерації футболу приїхали підтримувати збірну. Я думаю, з такою підтримкою Україна сьогодні має перемогти. Всі за, тільки за перемогу. Вся Житомирщина за перемогу України. Україна вперед! Житомир за Україну! І 12-й гравець збірною не підвів. Шалена підтримка підігріла футболістів. На табло 1-0. Єдиний і переможний гол забив Руслан Малиновський. Стадіон майоріє прапорами та співає. Матч турніру Ліга націй УЄФА проти Чехії зібрав на харківському Металісті 40 тисяч вболівальників. Усі вони можуть сказати про себе вірні збірній.